найперша вигода – це, як і сам сенс реформи децентралізації, це наближення і покращення послуг, які надаються людям. От. Вони зможуть економити свої гроші і вкладати зекономлені кошти на покращення тих послуг, які вже є. От. От таким чином. В деяких громадах взагалі, наприклад, послуги не надаються. От, із-за браку фінансування. Вони самостійно створити певні етапи не можуть, тому що потрібно великі вкладення грошові. Але їм потрібно буде подивитися на своїх сусідів, можливо, у них вже створені ці послуги, вони за певні дивіденди можуть їх теж отримувати. Але про це потрібно домовлятися. Це і є співробітництво. Ну, найпоширеніші приклади – це співфінансування ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг, потім поводження з твердими побутовими відходами. Ми знаємо, що на сьогоднішній день дуже багато громад не мають свого власного полігону для твердих побутових відходів. Ця процедура його отримання дуже така кропітка. От, ну, і почнемо з того, що не кожній громаді потрібно свій полігон, тому що ну, не в кожному населеному пункті. Хоча, згідно закону, то громада повинна забезпечити цю послугу з поводженням з твердими побутовими відходами. Але на сьогоднішній день це дуже трудоємко, і до цієї проблеми потрібно підходити об'єднано, спільно, тому що одна громада не в змозі подолати це питання.